Дмитро народився здоровим хлопчиком, розповідає його мама Ніна Гулик. Про те, що з дитиною щось не те, вона помітила, коли сину мало виповнитись 3 роки. Дмитро не говорив зовсім. Тоді Ніна Володимирівна звернулася до лікарів і почула страшний діагноз. Психічний розлад, наслідок дисфункції головного мозку, загальний недорозвиток мови 1-го рівня. Але у нас на основі цього у нас іде ще плюс то, у нас з ногами почалися проблеми. У нас зараз плосковальгусна деформація стоп, деформуються стопи, вплоть до того, що коліна і само собою все доверху. І теж питаємося ортопеда, він каже, що це все залежить від голови. Надія є завжди, ну, але, як мені сказали лікарі, ми в Чернівці зверталися, в Львів, кажуть, що буде говорити, але дуже пізно. А як не будете займатися, то взагалі толку не буде ніякого. Зараз Дмитру 7 років. Хлопчик вимовляє окремі слова, які зрозумілі лише його рідним. Ніна Володимирівна розповідає, вже дуже багато грошей витратили на лікування. Результат з'являється поступово. Ми ходимо разом, мама пішла в 1-й клас теж, бо він не сидить, він не вміє ні писати, ні читати, нічого. Але ми стараємося, вчителі непогані, ми так стараємося, займаємося потрошки, бо тому що сидіти вдома – це ж ніякого виходу нема. Їздимо на дельфінотерапію, ми їздили, от в січні їздили, і от тепер в вересні їздили. Ну, але ж все ж, все ж залежить від коштів. Надію на те, що хлопчик говоритиме, медики дають. Проте потрібне тривале лікування. Ніна Володимирівна збирається вести сина у Росію, зокрема у Самару, де Дмитро має пройти 7 курсів лікування. А на це потрібно 42 тисячі гривень, не враховуючи дороги і проживання. Таких грошей у родини нема. Ніна Гулик сподівається, що незабаром її син говоритиме і надіється на допомогу небайдужих людей.